Виставка колажу відкрилася в Івано-Франківську. Місцева художниця Ірена Хованець представила свої експонати із серії «Драма відчуження». Це понад 20 творчих робіт, присвячених соціопатам і мізантропам. Авторка зізнається, ідея створення колажу з'явилася кілька років тому. Вони стали візуальним продовженням першої книги Ірени «59 секунд падіння». В драмі відчуження також простежується соціальна проблематика. Ірена її відтворила за допомогою чорно-білих фото, паперу і клею. Я їх роблю для того, щоб люди зробили якісь певні висновки. Є опис, який не пояснює зміст, бо я хочу, щоб кожен глядач був сам режисером. Я вважаю, мої роботи – це постери, це сценарії до кінофільмів, які знімають, власне, самі глядачі. Колажі художниці провокаційні за змістом, наголошують експерти. Вони збуджують внутрішні переживання і почуття. Все те, що заховане під одягом, масками та спотвореними думками людей. Дуже приємно, що люди експериментують. Тут експеримент в повній мірі показаний. Експеримент не шаблонний, не стандартний. І колаж не лише зображень, не лише фотографій. Тут колаж з інтенцій, висловів. Можна сказати, що авторка показала таке собі своє філософське бачення життя. Мистецтво колажу в Івано-Франківську лише розвивається, стверджують організатори виставки. Часто він є цифровим і створюється фотохудожниками у довільній формі. Ірена Хованець, навпаки, втілює попередній задум. Відтак, творчі колажі, як правило, ручної роботи і виконані в класичному стилі. Ці теми, часто досить соціальні, гострі теми, можна було би висвітлити шляхом демонстрації певних фото, світлин, а вона робить це більш творче. Тобто вона комбінує ті неіснуючі світлини, комбінує ті неіснуючі образи, вона їх матеріалізує з різних фрагментів інших робіт. І звертається часто до старої чорно-білої фотографії художньої і не тільки художньої, чим досягає завдяки своєму вмінню передати той образ дуже яскравих результатів. Драма «Відчуження» в Івано-Франківську триватиме до середини квітня. Потім організатори виставки презентують творчість художниці у Львові, Харкові і Києві. Мар'яна Гринечко, Сергій Щочкін. Новини на Вежі.